Сценік 3, стук справа. Поліз, наконечник поміняний, стойка стабілізатора блищить поміняна, втулки хороші стабілізатора. Починаю шукати. Коротше, болячка походу у них. Оцей кронштейн, ти берешся за нього, наче як він стучить. А розжата внутрі гайка. О, там, сантиметрів 30 зверху. Кріпиться воно через оту трубку к лонжерону. І ти, коли береш за той кронштейн, починаєш шатати, і виходить ця трубка, яка держить подрамник, циліндр оцей, він б'є в лонжерон. Походу у них така болячка.